І зараз з нами на зв'язку Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Пане Вадиме, добрий ранок вам. Добрий ранок. Пане Вадиме, неспокійно минула ніч пройшла на Київщині, зокрема, ми це чули. Якою вона була на вашому відтинку? Що ви можете розповісти глядачам з того, що дозволено? Я усвідомлюю, що навряд чи було спокійно. Оперативна обстановка на північному кордоні, вона зберігається напружена, але цілком контрольована силами оборони. Ворог дотримується своєї тактики, перш за все, це обстріл прикордонних населених пунктів вздовж всього державного кордону. Немає окремого напрямку, де б вони конкретно зосереджували свої обстріли. Періодичність вони змінюють, але населені пункти вздовж кордону з ворогом, це Чернігівщина, Сумщина, постійно обстрілюються. Здебільшого ворог застосовує міномети, ствольну артилерію різних калібрів і активно також ударні безпілотні апарати і FPV-дрони. Пане Вадиме, давайте поговоримо про Сумщину. Маємо свідчення, що дещо знизилась інтенсивність обстрілів Сумщини. Як це виглядає насправді? І давайте окремо поговоримо про ДРГ, які раз по раз таки заходять в сіру зону, а чи тільки в сіру. І про терор місцевого населення. Як це виглядає безпосередньо? Що при кордоні відбувається? На Сумському напрямку ми бачимо, як і зменшення кількісного показника в обстрілах. Але це не завжди відзеркалює ситуацію, бо іноді буває менше обстрілів, але й більше вибухів. Тобто від того, яка зброя застосовується. Або реактивні системи залпового вогню, або з гелікоптерів, не керовані ракетами. Такого менше стало. Тобто здебільшого ворог от FPV-дрони активно застосовує БПЛА ударні, як я казав, міномети. І міняють напрямки своїх обстрілів, періодично потерпають то з одного напрямку, потім з іншого, вздовж цієї смуги кордону, це сотні кілометрів. Щодо активності ДРГ, зараз технічні засоби, які ми використовуємо в системі нашої оборони північного кордону, дозволяють своєчасно виявляти такі спроби. Ми намагаємося наносити ураження ворогу вже на їхній території, на підході до кордону. І це досить вдається нам. Пане Вадиме, а чи вдається ворогу розтягнути свої резерви для того, щоб відволікати увагу українських військових і тим самим створювати кілька таких важких напрямків? Зокрема, що відбувається на Сіверському? Тих резервів російської армії в достатній кількості? Ворог також розсередив свої сили вздовж кордону. І саме тому, як я вже раніше сказав, вони в різних напрямках здійснюють такі і обстріли, спробу перевірити наші оборони, саме і ДРГ аеророзвідкою. Тобто вони з різних напрямків, щоб ми розтягували свої сили, свої боєздатні підрозділи на всій ділянці північного кордону. Це сотні кілометрів. І таким чином вони, тримаючи, так би мовити, в напрузі і постійно і піднімаючи і інфошум в своїх пабліках щодо можливості наступальних дій, вони тим самим сковують наші сили для того, щоб ми не могли перекидувати на більш гарячі ділянки фронту. Якщо говорити про Чернігівщину, маємо вже інформацію про те, що скинули дрон на житловий будинок от буквально напередодні. Все одно не полишають, попри те, що з новинних стрічок зникає Чернігівська область як точка напруги. Що ви бачите по той бік лінії кордону? Пам'ятаєте, говорили про 300 тисяч штук окупантів, які збираються на Сумщині, нібито в ударний кулак. А що зараз йдеться на Чернігівщині? Яка ситуація там? Ніякої зміни від Сумщини практично немає. Просто ділянка кордону у Чернігівської області з Росією, там вона вдвічі менше, а решта з Білорусі. Тому і по кількості обстрілів воно показники трошки менше. Але така ж сама тактика, такі ж самі обстріли, така ж сама активність ДРГ, така ж сама спроба перевірити нашу оборону. Тож ми готуємося на всіх напрямках однаково для того, щоб в разі застосування ворогом масштабних наступальних дій або провокаційних наступальних дій дати відсіч і нанести максимальне ураження.
Слухайте, а як впливає погода на все те, що відбувається зараз на ввіреній вам ділянці? Розуміємо, що перепади від спеки до страшенних шквальних вітрів і градових дощів, вони явно не допомагають нашим воякам. Погода вона для обох сторон вона така сама. Тож це здебільшого може тільки впливати на застосування безпілотної розвідки, аеророзвідки, особливо якщо грозові фронти є. Тобто вони ж дають координати і для артилерії, і для нанесення FPV-дронами ударів, ударними безпілотними літальними апаратами. Тут може воно трохи коливатися, але кардинально воно теж так не впливає. Пане Вадиме, якщо подивитися на мапу, а нам доводиться на неї дивитися постійно, ворог намагається просунутися поблизу кількох населених пунктів. Я зараз їх перерахую, а потім попрошу вас пояснити. Верхньокам'янське, Виїмка і Роздолівка. Куди зараз прокладає російська армія свій маршрут? Куди тримає курс ворог? Це трохи не наш напрямок. Ви населені пункти називаєте, це трошки інше. У нас буде ще один спікер, тоді переадресуємо ці питання йому. Так, але зрештою, говорили про Рубежівку. Пам'ятаєте оцю історію, коли пропагандисти там показали, що вони Рубежівку захватили? Вже мільйон разів ми спростували, але мусимо розуміти, що тактика ворога – взяти, встановити де завгодно свій триколорний стяг, прости господи, що так називаю його, і сфотографувати. Ще якісь населені пункти спливають десь зі стягами або з їхньою символікою, чи як? Є певна особливість, ви казали про Рижівку, Рижівка, населений пункт. Там географічна просто особливість і така, що вона знаходиться населений пункт на самому кордоні. Плюс до цього є ще рельєфні особливості. Це річки, ліси, болотиста місцевість. Ми будуємо оборону таким чином, щоб могли ефективно здійснювати оборонні заходи і наносити максимальне ураження ворогу. Тож, такі іноді населені пункти, тим паче, що там є ще й цивільні особи залишаються, вони потрапляють от саме в зону таких бойових дій, виходить. Вам спасибі, пане Вадиме. Вадим Мисник був із нами, речник обласного оперативного командування «Північ». Дякуємо.